Моє вітання всім глядачам каналу «М-студіо». Це програма «Громадський контроль». Гостею програми є сьогодні міністр освіти і науки України Ганна Новосад. Доброго дня. Вітаю. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, таке питання одразу до вас, якою бачить Ганна Новосад теперішню українську школу, якою вона її хоче побачити. Теперішню чи якою хоче побачити? Якою бачить зараз і якою хоче побачити, скажімо, за років 5-10. Ну, мені видається, що необхідно бачити кінцеву мету, так, і бачити щось велике за тими щоденними кроками, які ми робимо. І, на мою думку, школа, українська школа має в першу чергу надавати рівні можливості у доступі до якісної освіти. Українська школа має надавати усі можливості для такого всестороннього розвитку талантів, компетентностей дітей, аби вони по закінченню школи могли бути успішними і, головне, щасливими громадянами, які далі можуть свідомо обирати свою і освітню, і професійну траєкторію. Реформи в українській школі, наскільки вони були потрібні, наскільки вони на часі зараз? Якою, власне, повинна бути початкова, середня і старша українська школа? Ми як уряд підтримуємо і будемо продовжувати втілення реформи під назвою «Нова українська школа». Це та важлива політика, яка була започаткована ще попереднім урядом, але поза тим я вважаю, що це надзвичайно важлива реформа, яка отримала свою, скажімо так, вже отримала довіру від суспільства. І що головне, отримала за ті 2 роки, що вона втілюється, вже важливі результати, які в першу чергу вимірюються тим, що дітки, котрі йдуть в нову українську школу, йдуть туди з задоволенням і отримують, і є більш, скажімо так, щасливими від свого перебування в школі, від навчального процесу. І це показують дослідження, опитування, які міністерство проводило. Але необхідність реформи і її продовження на інших ланках вище, ніж початкова, дуже, скажімо так, недвозначно підтвердили результати міжнародного порівняльного дослідження ПІЗА, яке ми отримали цього тижня, 3 грудня. Ми вперше взяли участь у цьому світовому дослідженні, найавторитетнішому, яке оцінює рівень якості освіти у школах шляхом тестування і опитування 15-річних підлітків. І от, власне, результати показали, що у нас є великі проблеми з вмінням учнів використовувати отримані знання, використовувати їх в реальному житті, тобто в усьому тому, що називається таким компетентісним підходом до навчання, так? І, власне, це вкотре підтвердило, що та політика, яка була розпочата, і те, що ми будемо продовжувати, це правильний шлях. Наскільки я знаю, ви не надто задоволені результатом тих знань, так, які опублікували ці рейтинги світові. Тобто українські школярі, їхні знання, які вони мають, бажали б трошки кращого. Особливо, скажімо, на Закарпатті, так? Багато ми чуємо про ЗНО, про те, що, ну, в силу специфіки, так, національних меншин, є певні питання до здачі ЗНО, тої ж української мови і так далі. Ну, але загалом, ось нові школярі, скажімо, школярі нової української школи, вони вже мають інакший рівень знань. Школярі середньої і старшої ланки трошки поки що. Так, ну, ви так багато речей вклали в одне питання. Давайте їх дещо розмежуємо. Ті результати, які ми отримали у звіті цього тижня, у звіті Організації економічного співробітництва та розвитку дослідження ПІЗА, вони оцінювали вміння і знання учнів, 15-річних учнів, так, нинішніх, яких ще не торкнулася нова українська школа. Тобто це ті учні, які навчаються фактично в старій українській школі, яка навчається ще поки за чинним старим, називаємо його так, змістом освіти, де вчителі не проходили певне таке підвищення кваліфікації. Це перше. Друге, у тому звіті, який ми отримали, у вибірку не входили представники національних меншин. Це важливо підкреслити. Тому, але загалом, ну, ваша теза, вона абсолютно правильна. Ми не є незадоволеними тими результатами, які ми отримали. Хоча вони, тут важливо все-таки підкреслити, вони не є катастрофічними, вони є непоганими. Але нам було, скажімо так, вказано в цих результатах на кілька надважливих проблем, які є в нашій системі освіти. Перше, це катастрофічно низькі знання з математики, де 36% учнів не досягає навіть базового рівня, коли потрібно елементарні арифметичні дії використати, їх докласти у звичайну якусь життєву ситуацію. Друге, ми побачили нарешті на основі певних
на основі результатів дослідження, що є велика проблема з нерівністю в доступі. Ті діти, які навчаються в сільській місцевості, мають на 2,5 роки гірші результати, ніж діти, які навчаються в селі. Це означає, що дитині сільської місцевості необхідно навчатися на 2,5 роки довше, або досягти того рівня, який має дитина в місті. Так? Тобто це про абсолютну нерівність у правах, в можливостях наших дітей. Але що стосується, і це, до речі, ці результати, вони співмірними з тими результатами, які ми отримували в моніторинговому дослідженні якості початкової освіти. Але що стосується учнів наших громадян, які навчаються, які є представниками угорського етнічного походження, які навчаються в класах з угорською мовою, то останні роки ми, безперечно, дивилися на результати ЗНО, якими вони є, і однозначно найбільша проблема була з володінням українською мовою, знаннями з літератури, тому що останні два роки 75% випускників шкіл з окремих районів Закарпатської області провалювали ЗНО, не складали, не проходили поріг склав не склав. Цього року ми його адаптували. Іншими словами, знизили. І таким чином лише 18% випускників школи його не здали. Так? Але це просто про пом'якшення вимог, а не про підвищення володіння українською мовою. Тому загалом картинка от така. Дуже цікаво, ви сказали річ про те, що діти, які навчаються в селах, на 2,5 роки відстають практично від своїх однолітків, які навчаються в містах. Що робити, аби вирівняти цю ситуацію? Тому що насправді це катастрофа, умовно кажучи, всі діти повинні мати рівні можливості перед вступом у доросле життя. Безперечно, і таких, безперечно, у нас більша частина учнів навчається в великих містах, так, з тих 4 з деяким мільйонів учнів. Один і два з них навчаються в сільській місцевості, інші у містах і містечках, але все одно це величезна цифра дітей, яким ми не маємо права не давати шанс. І нам потрібно дуже ґрунтовно і детально думати, як відповісти на оцей виклик, так, на оцю проблему величезну нашої системи освіти, але ті першочергові кроки, які ми так вже бачимо, щоб ми могли зробити, це в першу чергу підтримувати мережу опорних шкіл. Так, це школи, які мають кращу потужність у вигляді укомплектованого викладацького складу, нормального освітнього середовища, наявності всіх дидактичних навчальних матеріалів, до яких є підвезення з маленьких сіл, селищ, які фактично дають можливість не навчатися в маленьких, дуже часто неякісних школах, так, а все-таки мати можливість для більш-менш хорошої освіти. Такі школи ми будемо, вони створювалися протягом останніх років, так, їх зараз близько 800. В процесі децентралізації кожна ОТГ має мати опорну школу, і ми наступного року, як уряд, будемо цільово такі школи підтримувати. У нас є окрема субвенція нова для регіонів, яка називається «Спроможна школа для кращих результатів», і вона спрямовуватиметься в першу чергу на підтримку опорних шкіл. Підтримка у вигляді їхнього будівництва, капітального ремонту, оснащення освітнього простору. І таким чином ми хочемо дати тим громадам, які все-таки проживають в сільській місцевості, де є учні, які навчаються в маленьких сільських школах, можливість підвозити дітей до опорних шкіл. Паралельно також ми даємо на наступний рік 600 мільйонів гривень областям на закупівлю автобусів. Тому в цьому напрямку починаємо підтримувати опорні школи. Другий важливий елемент, без якого вкрай буде складно що-небудь сунути з місця, це учителі. І ми вже розуміємо, що для сільських вчителів нам, скоріш за все, необхідно розробити якусь таку цільову програму професійного розвитку. Зараз вони у нас йдуть усі в єдиному пулі в рамках підготовки до нової української школи, так, і ймовірно, є сенс саме їм приділити більше уваги, оскільки в селах завжди є менше можливостей для загалом розвитку як такого, в тому числі для професійного. Так. І третє, що дуже важливо, і це була дуже важлива ідея Лілії Гриневича, з якою ми разом представляли звіт ПІСА, це дати можливість дітям, які не справляються з опануванням програми, дати їм можливість індивідуальних уроків після занять, які були б оплачувані державою,
І таким чином все-таки давати можливість окремим учням, в яких є певні проблеми з опануванням матеріалу, не втрачати можливість його вивчити, а все-таки опановувати хоч і поза межами освітньої програми. Якщо в уряді йде мова наразі про створення опорних шкіл, то чи означатиме це, що масово закриватимуться сільські школи? Адже ми нараз чуємо так обурення, що ніби якщо в селах закриють школи, це буде означати, що село пропаде. І, власне, куди подіти вчителів? Так? Тому що штат великий працює, і наскільки гарантовано буде забезпечення транспортом, умовами належними всіх діток, які мають навчатися в опорних школах? Це, безперечно, питання непросте, але давайте подивимося, навіщо потрібно розвивати нормальну мережу шкіл. Так? У першу чергу школа – це не про стіни, не про, я не знаю, працевлаштування когось, це про кращі шанси для тих, хто там навчається, для учнів. Так? І вони мають стояти в центрі уваги і в центрі фокусу, так, навколо якого ми пропрацьовуємо ті чи інші інструменти політики. Так от, і це має бути інтерес батьків, так, в першу чергу, дати кращу освіту своїм учням. Так от, наша аналітика показує, що ті діти, які навчаються в опорних школах, мають на 20-30% результати кращі, ніж ті, хто навчається в маленьких сільських школах. Так? В порівнянні з міськими вони мають приблизно однакові результати по середньому по ЗНО, тобто якогось там випередження немає. Але в порівнянні з сільськими все-таки прогрес є. І це нам дає, скажімо так, підґрунтя аргументувати, що опорні школи, великі школи – це краще. Так? З огляду на той, скажімо так, набір особливостей, які має опорна школа. Питання про закриття чи відкриття шкіл – це питання місцевої влади. Ми на рівні уряду, на рівні міністерства не можемо комусь вказати, яку школу закрити, яку відкрити. Так? Це завжди питання і вибір громади. Але громада має при вирішенні майбутнього школи все-таки зважати на те, що я сказала до цього, на ймовірність мати хороші освітні шанси, а не на те, що на ось це абсолютно, як на мене, дуже часто необґрунтоване твердження, що немає школи, немає села. Немає освічених дітей, не буде ні села, ні міста, ні цієї країни. Так? Тому давайте дивитися в потребу. А ми, як уряд, знову ж таки підкреслю, не маючи можливості впливати директивно на цю історію, ми йдемо шляхом позитивних мотиваторів. Так? От ми будемо підтримувати опорні школи. І я припускаю, що будь-яка родина, розуміючи, що от поряд з її селом чи селищем є хороша опорна школа, до якої ходить автобус, на який ми теж даємо кошти, в неї варто віддавати свою дитину, а не віддавати до тієї школи, яка може бути поряд з домом. Так? Якщо це початкова школа, до речі, завжди має бути біля дому, це навіть не обговорюється. Ми говоримо про базову школу. Що краще возити все-таки опорну, аніж ось в ту малесеньку, де немає ні достатньої кількості вчителів, ні нормальних повнокомплектних класів, де дитина може отримати нормальну підготовку. Питання співпраці місцевих органів влади. Так? До кінця наступного року вже буде повністю створені об'єднані територіальні громади. Питання фінансування, очевидно, десь переляже на плечі місцевих бюджетів. На Закарпатті, скажімо, кілька років підряд є проблема фінансування непедагогічних працівників у дотаційних районах. Власне, як уряд розуміє, виходить з розумінням, можливо, до вас є певні звернення, так що треба допомогти з фінансами тим чи іншим районам, містам, не знаю, об'єднаним громадам? Ви знаєте, я почну з того, що не є моїм профільним питанням. Створюючи об'єднані територіальні громади, будь-яка область, формуючи цю перспективну мережу, має дивитися на те, наскільки спроможні ці майбутні громади. Тому що створити, ми зараз маємо багато таких прикладів, малесенькі ОТГ, які потім неспроможні, безперечно, вони не мають потім бюджетів утримувати всю ту систему соціальної інфраструктури, яка у них є. Так? Тому треба дуже думати наперед, а не потім хапатися за голову, що нам не вистачає грошей. Це перше. Друге, ми з державного бюджету сплачуємо заробітну плату педагогічним працівникам. Наша субвенція на заробітну плату складає левову частку нашого бюджету. На наступний рік це 79 мільярдів гривень.
Так, чималі кошти на утримання, на утримання, а на виплату заробітних плат учителям. Технічний персонал ми з цієї субвенції не утримуємо. Це питання місцевих органів влади, чи знайдуть вони кошти на це, чи ні. Але знову ж таки повернуся до іншого. Якщо в кожного ОТГ нормальна мережа шкіл, якщо у них фактично наповнюваність класів відповідає тій розрахунковій, яку розраховує наша формула освітньої субвенції, то тоді у них не має виникати дефіциту по заробітній платі учителів і, відповідно, мають бути кошти у власному бюджеті на підтримку технічного персоналу в школах. Ви кажете, що 79 мільярдів передбачено на зарплату педагогам. Чи задоволені ви тим фінансуванням, яке матиме освіта на наступний рік? Безперечно, ні. Безперечно, ні, тому що, незважаючи на те, що ця сума не маленька чи мала для загалом бюджету України, це не дає нам можливість виплачувати високу заробітну плату педагогічним працівникам. Вона в середньому дуже різниться по Україні, так, але якщо ми говоримо про середню, то це десь там близько 8 тисяч гривень, а вчитель, який лише приходить у школу без стажу, молодий вчитель отримує 4173 гривні. Так? Як можна бути, як можна бути таким задоволеним? Так? І було би, у нас просто велика мережа, розумієте, велика кількість учителів, у нас учителів близько 440 тисяч. І ти не можеш підняти заробітну плату лише якійсь частині з них. Якщо ти піднімаєш, ти маєш піднімати усім пропорційно. Підняти це так, щоб це було дійсно надзвичайно відчутно, так 3-4 рази. Я не буду лукавити і казати, що це реалістично вже на наступний рік. Так? Це потребуватиме сотень мільярдів з бюджету, яких у нас просто немає. Тому ми будемо рухатися безперечно поступово. На наступний рік ми цільово підтримуємо категорію молодих учителів. Ми в бюджеті заклали на це кошти. Кошти на таку фінансову мотивацію молодим вчителям у розмірі 10 прожиткових мінімумів одноразової такої щорічної виплати тим, хто є молодими вчителями, які ще не мають достатнього досвіду роботи, аби отримати кращу заробітну плату. Загалом як збираєтесь мотивувати вчителів наступного року, 2020 році? Я так розумію, що значного підвищення зарплат поки не буде. Значного підвищення зарплат для усіх освітян ми поки що гарантувати не можемо. Як я вже сказала, в першу чергу ми підтримуємо цільово молодих учителів, але разом з тим ми хочемо 2020 рік, принаймні до квітня місяця, з дорученням прем'єр-міністра, напрацювати разом з Міністерством фінансів пропозиції до змін до системи оплати праці педагогів і, в першу чергу, почати з того, аби укрупнити надбавки, які ми платимо учителям, і зробити так, аби у нас був великий оклад і навколо нього якась кількість невелика надбавок, а не маленький оклад і 30 надбавок і премій різноманітних, які є зараз. Так? Це завжди залишає простір для певних маніпуляцій, так? З виплатами чи не виплатами. На вашу думку, якою має бути оптимальна зарплата для вчителя, який має, скажімо, навантаження 20 років, 25 років, так, середня ставка приблизно така? Угу. Має класне керівництво, перевірку зошитів, так? Скільки? Мені здається, що все дуже залежить від місця проживання і загалом середньої заробітної плати по регіону, але якщо ми, наприклад, говоримо про Київ, то я думаю, я би це так сказала, для мінімально гідного життя у Києві, так, для людини, яка би хотіла якось і розвиватися, і пристойно жити, то мати заробітну плату принаймні на рівні 20 тисяч гривень – це те, до чого нам необхідно прагнути. Але безперечно, я розумію, що вся бюджетна сфера – так, це є гігантська система. І піднімаючи заробітну плату суттєво учителям, ми не можемо також не піднімати лікарям чи іншим надважливим професіям. Так? Але поза заробітною платою, мені здається, інша сторона медалі, яка надзвичайно важлива, це творча свобода і можливість для професійного зростання вчителів. Так, тому що, безперечно, фінансові мотиватори важливі, але кожна людина хоче і зростати, і розвиватися, і, створити умови для такої творчості у професії, для професійного розвитку нам дуже важливо, і тому з наступного року ми будемо, наприклад, фінансувати підвищення кваліфікації учителів через недержавні організації, так, аби дати можливість урізноманітнити
способи підвищення кваліфікації педагогів. Власне, чому я питаю про заробітну плату, яка, на вашу думку, повинна би була бути? Тому що постає питання, як втримати вчителів? Наскільки відчувається кадровий голод вже зараз? Чи є багато вакансій? І як, власне, втамувати цей кадровий голод? Я не можу вам сказати, скільки точно є вакансій. У нас, на жаль, немає єдиної такої достовірної бази вакансій, яка би постійно оновлювалася. Але я точно можу сказати, що ситуація дуже різною, залежно від місцевості. Якщо ви подивитеся на місто Київ, так, то, безперечно, кадровий голод є, особливо з вчителями англійської мови і з вчителями природничо-математичного циклу. Так. Це дійсно проблема. В містах життя набагато дорожче, і прожити на таку заробітну плату не завжди можна. Тому, звичайно, це не дуже мотивує залишатися у професії. Ви сьогодні багато спілкувалися з освітянами Закарпаття. Так. Що ви для себе виокремите? Які основні? Я вперше на Закарпатті, і в нас була можливість, вперше в цій ролі, скажімо так, я до цього була і по роботі тут. А мені було дуже важливо донести до управлінців, так, з різних районів, з якими ми зустрічалися, донести ті ключові кроки, напрямки, які ми маємо підтримати наступного року. Власне, багато говорили про опорні школи, про те, що ми наступного року в Закарпатті хотіли би завершити або будівництво, або реконструкцію кількох освітніх об'єктів. Очікуємо від області пропозиції. Надзвичайно важливо в контексті Закарпаття завершити програму «Гідність дитини». Це програма, яка говорить про те, що ми маємо припинити жити в середньовіччі і дати можливість дітям мати доступ до теплих вбиралень, до нормальних санітарно-гігієнічних умов, а не мати туалети на вулицях. Це абсолютно неприпустима історія, і, на жаль, поки що в Закарпатській області таких шкіл багато. Наступний рік їх буде щонайменше 102. І я вважаю, це те ганебне явище для України. Окрім Закарпаття, ще є інші області, де теж поки що ситуація є не дуже, але не настільки поганою. І це те ганебне явище, яке ми разом з місцевою владою маємо виправити. Тому що незалежно від того, де проживає дитина, в гірській місцевості чи в районному центрі, в неї не має бути різниці в її можливості мати доступ до нормальних умов. Чи місцева влада хоче чути і розуміти? Здається, в них немає інших варіантів, тому що в кінці року ми кожного, хто не долучиться до виправлення цієї ганебної ситуації, зробимо дуже відомими. Так, ми, як уряд, виділяємо кошти саме на Закарпатську область на цю потребу у розмірі 26 мільйонів гривень. Область має дофінансувати. Цього року також вони мали кілька десятків мільйонів на це. Завершити поки що не вдалося. Ми це чудово розуміємо, бо об'єм великий, але все одно мені здається, що можна пришвидшитися і бути більш ефективними, аби дати дітям ці можливості. Далі говорила з ними про те, що поряд з виправленням ситуації з вбиральнями нам потрібно покращити умови для харчування. На це уряд на наступний рік також виділив 400 мільйонів гривень, 16 з яких підуть на Закарпаття для оновлення харчоблоків, їдалень. Також у нас буде велика програма підтримки природничих предметів. Ми хочемо осучаснити, оновити класи природничого циклу – хімія, фізика, біологія, географія. Загалом говорили про те, як буде формуватися мережа. І, безперечно, окремим блоком був діалог з угорською громадою. Розкажіть більше про діалог з угорською громадою. Мені було дуже важливо донести до колег позицію новопризначеного уряду, яка заключається в тому, що ми продовжимо політику, яка була розпочата у 17-му році прийнятим законом про освіту, і метою якої є забезпечити кожному громадянину України, кожному учню та учениці право на нормальну якісну освіту, і, зокрема, знання державної мови як такої, яка дає можливість інтегруватися в суспільство, мати можливість мати доступ до вищої освіти в Україні, до ринку праці, до державної служби, до служби в армії і інших надважливих речах, які без володіння державною мовою неможливі. Так? З 23-го року ми подовжили перехідний період вступу в дію норм закону про освіту. До 23-го року ми спільно з, сподіваюся, угорською громадою маємо зробити так, аби вчителі
І учні були готовими з 5 класу певну частину предметів викладати українською і все-таки дати можливість дітям знати українську мову добре на відповідному рівні, розуміти її і бути більш інтегрованими в суспільство. Власне, мені було важливо донести ці тези, аби не було певних, не, скажімо так, хибних очікувань, що новий уряд чи нова влада буде переглядати положення закону. Цього не буде. Ми маємо висновки Венеціанської комісії дворічної давнини. Ми маємо рішення Конституційного суду України від липня цього року, які чітко сказали, що, по-перше, закон є конституційним, він не обмежує права жодної з груп громадян України. Венеціанська комісія нам 2 роки тому сказала у своїх рекомендаціях, що необхідно подовжити перехідний період, ми це зробили, необхідно деталізувати мовний режим в проєкті, в законі про загальну середню освіту, зараз ми це доробляємо, законопроект йде в зал парламенту в січні, тому ми рухаємося з виконанням своїх обіцянок, і я дуже сподіваюся, що ми, виконуючи те, що ми пообіцяли, крок за кроком, будемо отримувати той самий конструктив у відповідь з боку угорської громади, тому що врешті у нас одна й та сама мета, аби діти, які навчаються на території України, в школах мали просто нормальну якість освіти. Чи знайшли порозуміння? Скажімо так, домовилися далі працювати, наприклад, над освітніми програмами, так, над тим, аби вони все-таки відображали певну специфіку навчання мовою меншин. Домовилися, що потрібно покращити якість підручників. Ми і з першим, і з другим абсолютно згодні. Це ніяк не заперечує ті норми закону, які ми відстоюємо, які продовжимо імплементувати. І надважливе те, про що домовилися, тут немає жодних сумнівів, необхідно працювати над професійним розвитком учителів і мати системні можливості для підвищення кваліфікації тих, хто з 23-го року викладатиме окремі предмети українською мовою. Що найбільше, скажімо так, турбує закарпатських освітян, з якими питаннями вони до вас зверталися? Мені здається, що питання скрізь приблизно однакові, так, від заробітної плати до матеріально-технічного рівня. Але мені здається, що важливо те, що Закарпаття доволі добре впроваджує нову українську школу, так? Є розуміння того, що реформа необхідна, і є готовність працювати. Тому це основне. Це головне, що є готовність це працювати. Головне. Ганна Новосад, якою мріє побачити українську школу, скажімо, за 5 років? За 5 років, давайте так, радикальні зміни дуже складно завершити, адже вони розпочаті, але завершити за 5 років їх складно. Я дуже хочу, щоб українська школа була місцем, де навчаються щасливі діти, так, тому що щастя – це такий інтегральний показник, який відображає і задоволеність загалом життям, задоволеність школою, комфорт там, але при цьому, аби вони виходили з цієї школи з компетентностями і знаннями, які необхідні в сучасному, дуже турбулентному світі, і могли потім знайти себе. Мені здається, це найважливіше. Дякую вам. Дякую вам дуже. Ми зі свого боку вам бажаємо, аби ви насправді побачили вже незабаром щасливих учнів і щасливих дітей. Ну і зі свого боку, як журналісти, обіцяємо вам, що ми допоможемо вам показувати тих чиновників місцеве самоврядування. Давайте зробимо це разом. Зробимо їх відомими. Так. Дякую вам. Дякую дуже. Нашим глядачам я нагадаю, спілкувалися ми сьогодні з міністром освіти і науки України Ганною Новосад. Тримайтесь, все в нас буде добре.